Сьогодні українського активіста Володимира Балуха мають етапувати до Керченської колонії. Про це проект Радіо Свобода Крим Реалі повідомив заступник голови меджелісу кримсько-татарського народу Ахтем Чийгоз. Утім, офіційного підтвердження від окупаційної російської влади поки що немає. На час етапування Балух вирішив тимчасово припинити голодування. За даними адвоката Дмитра Дінзе, після понад 200 днів відмови від їжі є підозра щодо виразки або панкреатиту убранця. Нагадаю, так званий Верховний суд Криму частково пом'якшив вирок засудженому до 4 років і 11 місяців колонії і штрафу.